проблема, мова. Забувай. Звичайно, мені ж не важко. Якщо ти мені поспорив бажання. На 1-1. Витоміч? Ні, я переміг. 2-1. Ну що, руки болять? Та так трошки. Не треба було мені програвати. Як то не треба було програвати? Так сталося. До речі, Олесь, ти знаєш, чому так він тобі допомагав з валізами? Ні. От він програв мені одну суперечку і мав виконати моє бажання. Тому, Андрію, не грай більше зі мною. Ти знаєш, я програв битву, але війну я виграю. Кумедно вийшло насправді. До речі, сьогодні і день такий кумедний, ви знаєте, так? Сьогодні 1 квітня, Міжнародний день сміху. І сьогодні ми будемо, напевно, говорити про радість. І має у нас бути радісна програма з радісним гостем, з радісними піснями. Вітаємо тебе, Олесь, і нагадуємо, що ви дивитесь програму «Джем». І сьогодні у нас в гостях Олесь Деркач. Але перед тим, як познайомитися з тобою ближче, ми з радістю послухаємо твій спів. Запрошуємо тебе. Новий день настає, зігріває теплом. Відчуваєш його ласку й ніжність до себе. Подих чистого вітру тебе знову надихне. Знай, це Божі дарунки в новий день. Прийми, Господь, подяку за чуда всі твої, за кров пролиту даром, за мрії всі мої. Подарунок несе нам Господь на руках. Поклонімся йому, скажем Господу так. Хочу я лиш іти за тобою завжди. Не лякайся, іди туди, туди. Прийми, Господь, подяку за чуда всі твої, за кров пролиту даром, за мрії всі мої. Господь, подяку за чуда всі твої, за кров пролиту даром, за мрії всі мої. Прийми, Господь, подяку за чуда всі твої, за кров пролиту даром, за мрії всі мої. Дякуємо тобі за цю пісню. Скажи, будь ласка, так як сьогодні 1 квітня, от таке питаннячко. Чи любиш ти розігрувати людей? Скоріше всього, ні, відповім, ніж так. Я, ну, більш така серйозна людина. І невже ніколи не розігрував? Та, можливо, були якісь такі моменти, але згадати зараз досить важко. Ну, що, можливо, в школі якісь такі цікаві моменти були. А я знаю, що от коли ви їздили в Мінськ з вашим гуртом, то вас там на митниці розіграли. Розкажи, як це було? Не те, щоб розіграли. Так, була така справа, ми їздили на фестиваль братських народів. Ось, і їхали колективом, музика жива з інструментами.
Ну і приїхали на таможню. Ну і таможник оглядав машину, відкривайте вашу машину і все. І обдивився, що там є всередині. Де ці інструменти? Хлопці, куди їдете, що до чого? Mm-hmm. Так їдемо на фестиваль, був документ, все, печатка була, ну дозвіл був нормально. Він каже, о, у вас баян є. У нас баяні з нами їхав також. Він каже, хочу чути, як він грає. А він якраз спав. Це було під ранок просто. Я знаю, що таке в 5 годині рано, коли тебе пробуджують. Так, да. А він так солодко спав. Ну і ми так до нього, Саша, давай, вставай. Будеш зараз грати. Вставайте, що не забув, як грати. Так, так. І він прокинувся і такий з просоння, що ви хочете від мене. І взяв баян і заграв. Такий був. Ну, зараз те, що я розказав, воно, можливо, не так і смішно виглядає, а от у тому випадку, коли то все відбувалося, то досить смішно було. Угу. А ти знаєш, в деяких колах використовують таке питання нестандартне для знайомства. Я хочу тобі його поставити. Хто ти по житті? Отак просто, от як розумієш, так і дай відповідь. Одним словом? Ні, не одним. Розширена мова. Щоб представити себе. Ну, дивлячись, в яких ситуаціях життєвих, зазвичай я стараюся бути оптимістом. Не песимістом, а оптимістом. Чому? Тому що так легше жити, і якщо ставити собі якісь цілі в житті, конкретні цілі в житті, так набагато легше жити. От, знову ж таки, бути відкритим до людей, спілкуватися з людьми, хоча знаємо, що зараз важко в такому плані, тому що є різні люди. І дуже важко відкритися комусь. Якщо ти знаєш, що це вже перевірений друг, який дружить з тобою вже великі роки, скажімо, то ти з ним спілкуєшся легко, як брат там з братом або сестрою своєю рідною. От, тому я стараюся бути зі всіма таких нормальних дружніх відносинах. Угу. Так легше жити. Це така закономірність моя. Ну, погоджуюсь з тобою. І хороші зв'язки. Але, в принципі, чи так вдасться з усіма бути в дружніх, хороших відносинах? Це ще питання. Так, це питання. Хоча зі своєї сторони можна робити все. Цілком вірно, я згідний з тобою. Бути людяним, бути дружелюбним, більше посміхатися, і люди тобі будуть посміхатися. Золоті слова. Золоті слова. Посміхатися. Друзі, у нас сьогодні 1 квітня. Сьогодні день сміху. Ми сидимо і говоримо про серйозні дуже речі. Це треба. Але можемо дозволити собі сьогодні. Ну, давай тоді говорити від тебе зараз тема. Я пропоную тему. Так, давай, весела тема. Радість. Прекрасно. Радість, добре. Прекрасно. Супер. Ти сказав, що ти не веселий, ти сказав, що ти серйозний. Чи може бути серйозна людина? Оптимістом. Хай буде серйозно оптимістична людина веселим. Звичайно, може. Чому не може? І як це поєднати, правда? А як ви можете охарактеризувати слово оптимізм? Ти веселий? Оптиміст. Я переб'ю, чекай. Ти веселий? Так, я веселий. Ні, бувають такі моменти в житті, коли потрібно бути і на серйозному такому рівні? Буває? Ні, ми про це не вітаємо. Я себе вважаю веселим чоловіком. Ну так, але ми не посміхаємося знову. Ні, ти зараз засміявся, до речі. Ну, добре. Але я можу бути і серйозним, коли треба. Так. От можу і пожартувати. Так. От як це поєднати, от на твою думку? Ну, я знову ж таки кажу, бувають різні ситуації в житті. Буває така, наприклад, ситуація в колі друзів. Ну, як ти будеш себе поводити в колі друзів, коли якісь там посиденьки, скажімо, і тому подібне. Ми ж не будемо сидіти отакі. От давай уявиш, що у нас зараз посиденьки. Давай ми так собі розслабимося Андрій, і про це поговоримо. Можливо, для того, щоб нам більш так розслабитися і, скажімо так, проникнутися цією радістю, ми запросимо тебе, щоб ти для нас заспівав і для наших глядачів. А тоді ми знову повернемося і знову в радісній атмосфері продовжимо нашу бесіду. Отже, пісня «День за днем». Запрошуємо голос. Життя так летить, немов вода тече, все змінює воно навколо нас людей. Іде, затем собі йде. Життя летить так непомітно. Дорога цінниська, дарований всім нам. Бог дав людині шанс
здобути знов життя, свідомий вибір є у нас. Просіть, і дано буде вам. Ісус зі мною поруч іде, життя моє веде, небесний край, святий чудесний. Я так відчуваю те, що Він мені дає свою любов, святу безмежну, свою любов, святу. Христос навчає нас іти завжди вперед, служити лиш Йому, Спасителю чудес. Немає кращого, ніж Він. Хто може захистити нас? Час змінює життя, куди воно йде? Це не марнота для нас простих людей, але Христос нас відкупив. Ми можемо бути з Ним завжди. Ісус зі мною поруч іде, життя моє веде. Небесний край, святий, чудесний. Я так відчуваю те, що Він мені дає свою любов, святу безмежну, свою любов, святу. Зі мною поруч іде, життя моє веде в небесний край святий. Дуже гарно тебе вийшла пісня. Я хотів от вам двом, так скажімо так, або може нам всім обговорити одне питання. Якщо в людини немає почуття гумору, або людина не радісна, так, ми сьогодні говоримо про радість, як її цього навчитися? Чи це реально, чи це нереально? Чи це вже так? До кінця життя? Можливо, це залежить від характеру людини. Воно залежить від характеру. В моєму характері немає цього, припустимо. Я це можу навчитися чи ні? Як ви думаєте? Вона не буде природнім. Я знаю деяких людей, в яких можна сказати, що немає почуття гумору. Вони ходять серйозні, все, але вони не навчаться природньо сказати якийсь жарт або в ситуації зробити так, щоб всім було приємно або смішно. А це набувається цікаво, чи це воно є в людини? Мені здається, що почуття гумору, жарти десь в компанії чи десь на таких, можливо, напівсерйозних, скажімо так, заходах, це ще можна якось навчитися. А от відчувати радість в людини, якої цієї радості немає, це складніше. Чи як ви вважаєте? Розумієте, почуття гумору — це одне. Як ти її відчуєш, якщо в тебе її немає? Оце питання. А якщо ми говоримо в контексті християнства, то Бог може дати нам радість? Чи не може? Та Бог тільки і дає, в принципі, радість. Бог — тому що він все добро. Бог — любов, Бог — радість, Бог — все. Так, і якщо я не радісний, це значить, в мене якісь, можливо, проблеми. Звичайно. Тому що в Біблії ми, коли читаємо, там неодноразово Павло каже: радійте, радійте. Завжди радійте. І я вам кажу: радійте. Тобто ми повинні радіти. Добре, але існують такі стереотипи, що християни — це такі невеселі, постійно обтяжені чимось люди, які мають нести цей тягар законів на собі. Як ви думаєте? Християни, вони насправді щасливі люди. Я відчуваю себе щасливою людиною, наприклад. Посміхатися — це завжди приємно. Але є така думка серед молоді, що, скажімо, не християнської молоді, яка знаходиться
поза церквою, що дійсно от християни – це люди, які завжди під якимись законами і тому подібне, і їм завжди… Невесело, нерадісно виконувати ці закони. От. Чим вони це конкретизують, я, якщо чесно, не можу до кінця зрозуміти. Тому що, що з того, от мій брат говорить, я вранці прокинувся нормально, я живий, скажімо, я виспаний, я йду на роботу або там на навчання. А той, хто там, скажімо, ходить десь вечорами і не там, де потрібно, приходить вечором, тобто прокидається вранці і він просто ніякий. Ну, голова болить там і тому подібне. Не будемо конкретизувати, де і що, коли, хто що робить. О, тому я вважаю, що християни – це є щасливі люди сьогодні. Взагалі. Але бачите, проблема в тому, що дійсно, от подивишся на деяких християн і ти не віриш, що вони щасливі. Просто ну, не видно по них, що вони щасливі. І мені здається, що ця проблема, вона тягнеться ще з… Радянського Союзу. Ну, не тільки з Радянського Союзу, а ще з тих древніших часів. Друзі, дивіться. Коли християнство це був якийсь така мука. Правила і цей. Хоча правила, вони є в християнстві. Ви ж знаєте, що без правил нікуди. Звичайно. Але як ми до них ставимося, як ми їх застосовуємо в нашому житті? Ми можемо бути щасливими. Але повинні бути радісними. Так, ну, я думаю, що це загально всім відомо, що, ну, дивлячись на сьогоднішню взагалі ситуацію в нашій державі, яка є, от, і в світі, яка оці такі нагнітаючі такі ситуації, ну, навіть ця війна, що зараз відбувається у нас на сході нашої країни, вона багатьох вбиває просто. Вона багатьох вбиває. От, але знову ж таки, моя порада і моє бачення так, щоб ну, більш якось позитивніше на це дивитися. Бачите, ми коли молимося, то просимо, Боже, щоб це була воля Твоя на це. Ми віримо, що це ну, все в Твоїх руках. Оце, що зараз відбувається взагалі. Не тільки в нас в Україні, а в цілому світі. Бачимо, що відбувається, так? Угу. От, тому багато людей просто сьогодні зневірюються, шукають чогось, можливо, Бога шукають, але не в тих місцях, де потрібно шукати Бога. І тому ось ця завжди така депресія, така якась поглиненість, якісь справи свої там і тому подібне. От, ну, що сьогодні людям заважає бути щасливими? Мені здається, що це така одна із таких найбільших причин, яка може бути. Тобто завжди людина робить вибір сама, радіти їй чи не радіти, правильно? Ну, так. І от наступна пісня буде якраз про вибір. Запрошуємо тебе на сцену. Робити певні кроки у своїм житті. Не спіши ти з вибором на майбутнє, може і не так, як би хотів іти. То життя таке воно невпинне. Подивись, як летять роки. Скоро спас прийде уже на землю. Чи готовий ти зустрітися із ним? Сказано було в писанні, що почуєте про війни ви, чи не бачать наші власні очі, що ж діється тут на землі,
і не буде що їсти й пити для людей цієї землі. Так сказав сам Бог Єгова, і слова оці святі. То життя таке воно не впинне. Подивись, як летять роки. Скоро спас прийде уже на землю. Чи готовий ти зустрітися із ним? То життя таке воно не впинне. Подивись, як летять роки. Скоро спас прийде уже на землю. Чи готовий ти зустрітися із ним? Олесь, ти знаєш, хочемо з тобою зіграти в гру. Вона називається «Вірю-не вірю». І от ми підготували тобі декілька запитань. Небагато. Ну, так. Небагато. Я вже хвилююсь. Я вже хвилююсь. Але ні, з таким радісним обличчям. Тобі тільки треба сказати вірю або не вірю. Давай, це буде і цікаво тобі, і, думаю, глядачам дізнатися інформацію, яка в нас тут є. Деяку детектор брехні влаштували. Так. Отже, перше запитання. Відповідь має бути вірю, не вірю. Вірю, що перше запитання. Давай. Дякую. 1 квітня. У 1778 році нью-орлеанський бізнесмен Олівер Полок придумав знак долара. Знаєш, це буква «С» перекреслена. Саме 1 квітня. Не вірю, якщо логічно. Я просто не знаю, чесно, цієї історії. Ні, ну, вірю, не вірю. Не вірю. Правда, це правда. Самого 1 квітня. Браво. Друге питання. Друге питання. Я. Давай. Давай. 1 квітня 1996 року Павло Ваценко вперше дмухнув в свою дитячу трембіту. Ти на трембіті грав? Вірю, не вірю. Не вірю. Я би хотів, щоб це було правда, але це неправда. Так. Наступне запитання. 1-1. Так. 1 квітня 1976 року започатковано компанію Apple. Якого року? 76-го. Ні. Не вірю. Це правда. Це правда? Так. Що ж я так мало читаю? 2-1. Наступне. 1 квітня 2014 року відкрили перший макдрайв для поїздів в Японії. Ти таку інформацію брав? Інтернет. Або в мізках. Вірю. Неправда. Ти собі уявляєш? Це можна тільки собі уявити. Макдрайв для поїздів. Ну, поясни. Ну, Макдрайв, знаєш, таке Макдрайв? Макдональдс. Макдрайв. Ну. Під'їжджає поїзд. І люди з поїзда... А що? Сьогодні все можливо. Ну так. Я вірю, ну, я собі просто уявити. Ну, хоча, можливо, хтось і послухає нашу програму, і зробить це таке вперше. Ну, от, бачите. Але це поки що такого немає. І останнє запитання. Давайте. Тарас Григорович Шевченко і Михайло Грушевський знали один одного. Треба згадати просто їхні роки, коли хто був народжений. А чого нема там 1 квітня? Ну, ми встановлюємо правило. Наша гра, наші правила. Нечесно граєте. Але я можу дорозказати. У мене тут в нього не все написано. 1 квітня вони вперше зіграли шахи. Це ти сам придумав? Грушевський і Шевченко. Чому зразу сам? Ну, давай два. Давай два. Хай буде наші два питання. Грушевський, Шевченко. Грушевський. Вірю, не вірю. Хлопці. Скажи. Ну, не на бажання. Ми не на бажання граємо.
Якщо хтось програє, то нічого не треба буде так, робити. Нічого не треба. Не вірю. Не віриш? Ні. Так. Це правда. Ти виграв. Yes. Ну, такого не було, мається на увазі. Так, це правда, ти виграв. Так, дякую тобі, Олесь, за те, що ти зіграв з нами гру. Я думаю, що ми тобі, не думаю, впевнений, що ми подаруємо йому невеличкий подаруночок за цю гру. Якщо ти прийняв участь в грі, вірю, не вірю. І практично переміг. В нас ще є час перед піснею, і я би хотів обговорити тему самореалізація. Дивись, ти вже людина з досвідом життєвим, вже прожив трішечки, знаєш життя. І от мені цікаво, чи самореалізував ти себе в житті, і що би ти хотів ще? Ти співак, ти автор пісень, ти працівник телеканалу, ти ведучий, тобто гарна молода особистість, освічена. Я, наскільки знаю, ти менеджер готельного бізнесу, так? Ну, вчився, так. Вчився. Тобто, по суті, ти досягнув багато чого. Що ще треба для того, щоб бути успішним? І чи відчуваєш ти успішним? Вибач, я доповню твоє запитання. Чи відчуваю себе успішним? Скажу, що так, можливо, не всі 100%, тому що людина в нас завжди росте. В плані там, навчання і тому подібне, є куди рости завжди. От. Але відчуваю, що можу більше і хочеться чогось більшого. Якщо будуть якісь нові там, пріоритети, якісь відкриватися в житті, я обов'язково буду братися за них і буду використовувати ці можливості, щоб ставати якимось там успішнішим телеведучим, там, автором своїх пісень, придумувати якісь нові речі. От. Тому я кажу, що рости є куди завжди, і я буду старатися це робити для себе у житті, який би вік в мене не був. Олесь, бажаю тобі, щоб в тебе все вдалося, щоб мрії збулись і все в тебе було добре. А я пропоную нам, дорогі глядачі, зараз... Стоп, ти куди? Ану, вернись назад, я ще не закінчив. Ти настроївся? Добре. А зараз, глядачі, ми продовжуємо нашу програму «Джем», і для вас, і для нас цікава рубрика. Позитивний вплив музики на людину мають і народні композиції. Етнічна музика допомагає розслабитися і заспокоїтися. Народна музика викликає у пам'яті людини образ матері дитини і дає відчуття захищеності і безпеки. Адже першою музикою, яку чує малюк, є пісня матері – колискова, сповнена тепла, ніжності і спокою. Оленята бачать сни качата, сонечко на неї. Діти чують її перед сном, під час засинання. Тому пам'ять найточніше охоплює і закарбовує інтонаційні звороти та мотиви. У народних колискових піснях до дитини часто звертаються по імені, а це дуже важливо для спілкування з нею. Психотерапевт Ілля Вольперт довів на практиці, що вокалотерапія, наприклад, виконання народних пісень, має м'який терапевтичний вплив на психіку людини і весь організм у цілому. Деякі фахівці переконані, що не тільки жанр, ритм і тональність твору мають значення, а й те, на якому саме музичному інструменті була зіграна мелодія. Існує ціла наукова дисципліна про народні музичні інструменти та інструментальну музику – етноорганологія. Піонером і фундатором етноорганологічної школи в Україні був Микола Лисенко. Гра на народних інструментах має великий емоційний, психологічний і соціальний вплив. Вона розвиває здатність до імпровізації, спонтанність, експресивність, гнучку і тонку емоційність, навички невербального спілкування, вміння співпрацювати і взаємодіяти, творчо вирішувати завдання і проблеми. Культурна та національна приналежність людини теж є фактором сприйняття тієї чи іншої мелодії. Скажімо, для європейця звучання східних мотивів не завжди приємно, а тривалий вплив подібної музики може стати не просто подразником, а навіть призвести до серйозних психічних розладів. І навпаки, вплив західної музики на психіку людини зі Сходу навряд чи виявиться корисним.
найкращим ґрунтом для музичного і морального виховання є фольклор рідного народу. Тут мистецтво тісно сплетене з життям і світоглядом людей. Фольклор органічно поєднується з християнською музичною культурою, а самі твори набувають статусу народних. Серед найбільш відомих – «Вірний Спасителю мій», «Ти знаєш, Боже, за все тобі я дякую». Твори народного фольклору безцінні, у них саме життя. Вони повчальні, сповнені чистотою і безпосередністю. І чим раніше людина дотикається до них, тим краще. Олесь, а твоя діяльність професійна, пов'язана з музикою, можеш щось розповісти? Ну, закінчив музичну школу 7 класів. От, пропонували йти займатися далі музикою, тому що був талант. Все, ну, виходило. От, але я вирішив трошки по-інакшому. Пішов вчитися на менеджера готельного туристичного курортного сервісу. Але музикою займаюся завжди. Це буде до кінця мого життя, точно знаю. Шкода, що Андрій не чує, він зараз до нас повернеться. А де, до речі? Так, він зараз підійде. Ти вибрав готельний бізнес, але музика залишилася з тобою. А плани твої щодо музики, щодо твоєї музичної діяльності? Ну, я буду займатися, я вже сказав, що я буду займатися далі музикою. От, і ці пісні, які... Зараз є нові, скажімо, пісні, які я обробляю, тому що... Ну, попередній альбом, який я написав, можна сказати, що він вилетів майже так за тиждень. Тому що були певні емоції, були певні переживання. От. І легше писати, коли ось є такі моменти в житті, коли ти щось пережив, воно просто тебе так, ну, випливає. От. І є зараз деякі, скажімо, такі наброски по-російськи, не знаю, як по-українськи сказати, можливо, потім згадаю, пісень, які я зараз роблю. От, для нового альбому є такі ідеї у мене. От, тому музикою я завжди буду займатися, це остаточно, до кінця життя. Це точно. Я більш ніж впевнений, що після сьогоднішньої нашої програми в тебе буде ще більше натхнення для того, щоб зайнятися і дописати цей альбом. Так. І найближчим часом ми його послухаємо обов'язково. І я навіть більше ніж переконаний в тому, що там будуть такі позитивні, радісні пісні. Обов'язково. А коли ти будеш писати, їх згадай про нашу програму «Джем». Олесь, я знаю, що в тебе є мрії. Їх багато. Але я хотів би
про одну з них поговорити. Я знаю, що ти мрієш виступити на сцені, ну так, можливо, не виступити, хоча б заспівати, з відомою зіркою. Я також знаю, що ти палкий шанувальник творчості і, скажімо так, і пісень Вакарчука, так? Так, так. І ти би хотів з ним заспівати, правда? Хотілося. Ти знаєш, що сьогодні у нас непроста програма. Сьогодні у нас програма радісна, позитивна. Звичайно. І ми хотіли би для тебе зробити мрію цю здійсненою. Здійснити твою мрію. Нічого собі. Так. Ми от вирішили тобі подарувати такий подарунок. Тому, будь ласка, музика. Привіт, Слава. І можете разом заспівати. Знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ. Ти можеш співати, Слава? Я не співаю. Так, ніби він завжди чекав лише мене. Як болить зимовий спокій нашого вікна, ніж на пастелі, як і твій улюблений моне. Давай, Слава, те, що заспівай. Така, як ти, буває раз на все життя, тою з неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття. Коли без тебе я. Браво! Браво! Хоча б такий Святослав Вакарчук. Так, Олесь, мрії збуваються. Хоча б такий. Я, до речі, зробив кілька, фото. Я потім викладу в соцмережі, щоб ви бачили. Олесь, насправді було класно з тобою спілкуватися. Та я вийшла позитивна, що... супер програма. І співати з ним було добре. І співати було добре. Чесно, я думав, що це Вакарчук. Оце розіграло. Нічого страшного. А, все. Сум, так. Печалька. А для того, щоб в тебе печалька і сум на тебе не нападали, ми для тебе приготували подаруночок. Унікальний, ексклюзивний. Мет? Ось не мет. Ось така. Можете ближче зняти, хто там? Юра? Клас. Ось такий цікавий, неповторний. Баночка, баночка джему. То, щоб ти не сумував, тримай. Це тобі від нас такий подарунок. Дякую. А це що, на хліб можна мастити? Можна мастити на хліб, можна і ложечкою собі з'їсти, і згадувати нашу програмку. Прямо зараз після програми і попробую. Попробуй, обов'язково. Крім того, подарунки не закінчуються, правда? Ого. Як завжди? Як завжди, у нас є, скажімо так, унікальний шарж. Дружній шарж, як я це люблю називати, який ми приготували для тебе. І я тобі його хочу показати. Ось так художник наш побачив тебе. Ого. З булавою. З булавою, з музичним ключем. Ще й вгадав, слухайте, з піджаком, вроді від чорного. І з бородою вгадав. З бородою, так. Ні, треба було трошки відпустити. Ну нічого, я думаю, в тебе буде нагода така. Дуже класно. Це ми тобі даруємо. Пам'ятай, дякую, що ти був на джемі. Дякую, дякую, дуже приємно. Було приємно з тобою спілкуватися. Мені також. Позитивні хлопці, продовжуйте таку можу досі. У вас програма супер. Дякуємо. Тобі наснаги і розвитку твоєї пісенної творчості і в роботі так само. Дякую. Ми прощаємося з вами, дорогі глядачі. Нам було приємно з вами бачитися. До зустрічі. Моєму серці таке
щастя. Раз воно було, запам'ятав я одним бажанням все те, що у житті мені було. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені не опускатись так низько. Мене зірває думка одна, що Бог завжди є поруч, і відчувати ніжність його. Це насолода життя. Не захитаюсь і не злякаюсь, наповнюсь та хвалою. Порити майбутнє хочу лиш Богом я, тому що Він є сила вся моя. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені опускатись так низько. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені не опускатись так низько. Немає нічого краще за Бога, і вірити йому.